Від фотокореспондента районної газети до лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка. Відомий український фотомитець родом зі Снятинщини Василь Пилип'юк представив свої кращі роботи у Івано-Франківському краєзнавчому музеї. На його фото – художні портрети, пейзажі рідного краю, вуличні та репортажні світлини. Сам Василь Пилип'юк називає свої фото високомистецькими творами і вважає, що його творчість самобутня і не підлягає жодній класифікації. Тут кожна робота, вона вивірена часом, духом моїм. Тут нема такого, прийшов, натиснув на затвор і є фотографія. Тут є речі, які вже мені самому подобаються. За роки роботи в об'єктив фотохудожника потрапляли відомі особистості, в тому числі і прикарпатці. Чимало із них прийшли на відкриття імпрези. Василя Пилип'юка я вже багато років знаю. Знаєте, десь були різні імпрези. То на ювілеї Павличка, то в Софрона Мудрого, то ще десь і Василь завжди був. І завжди ті такі віхи, які проходили і в нашому місті, і десь в Києві. Він завжди їх фіксував. Я думаю, що сьогоднішня виставка надзвичайна. Просто виставка, дійсно, як багато виступаючих говорили, що це дійсно не просто фотографії. Це є такі, скажімо, фотографічні картини. Світлини Василя Пилип'юка ілюструють фотоальбоми, мистецькі та науково-популярні видання. Коли я працював в Києві, віддав всіма національними парками України, ми видали з ним, це теж мій був проект, це «Моя Україна», трьохтомник. Всі національні парки, всі заповідники України увійшли в цей трьохтомник. Прекрасно вийшла такі книги з його світлинами, він об'їхав всю Україну, де було втілено його оком і його світлинами якраз у цих трьохтомнику. Оцінити роботи і привітати автора з відкриттям виставки прийшли його колеги. Тут справді представлена стара школа фотомистецтва нашого українського. І я вітаю Василя Васильовича з ювілеєм таким гарним, з такою гарною виставкою. І дуже завжди була здивована і тепер вражена тим, що у цієї людини така потуга, така наполегливість, такий запал, такий вогонь душі горить. І дай Бог, аби це було ще багато еліт. Виставка фоторобіт Василя Пилип'юка триватиме на третьому поверсі краєзнавчого музею протягом 3 тижнів.